Через проблеми із продовольством російські загарбники на території України їдять собак. Підтвердження цих фактів отримала Служба безпеки України, перехопивши переписку одного із окупантів. Росіянин, що перебуває на тимчасово окупованій Херсонщині, пише знайомому про проблеми з продовольством. Як приклад, наводить те, що вони їли йоркширського тер'єра. Продовольства немає, тому що в армії Росії відсутня логістика і продукти не можуть доставити. І це, кажуть в СБУ, різко контрастує з переможною картинкою, яку транслюють пропагандисти на російському телебаченні.